Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 38 тисяч 850 осіб ліквідовано, танків 1704, бойових броньованих машин 3912, артилерійських систем 859, РСЗВ, 251 одиниця, засобів ППО 113, літаків 221. Гелікоптерів 188, автомобільної техніки та автоцистерн 2781, кораблів катерів 15, ВПЛА оперативно-тактичного рівня 710 одиниць, крилатих ракет 167, спеціальної техніки 72 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Слов'янському напрямку.